Пані Ірина відвідує вже п'яте заняття з основ роботи з персональним комп'ютером. Тут навчається працювати з електронними документами, таблицями, вивчає основи операційної системи, а також дізнається, як правильно користуватись інтернетом та електронною поштою. Щось по комп'ютеру знаю, але щось не знаю, щось нове узнаю. Наприклад, з таблицями Excel я плохо знайома. За успіхами в опануванні комп'ютерної граматики слідкує викладач. У роботі зі студентами до кожного шукає окремий підхід. Вони вміють по окончанню друкувати документи, вміють електронні таблиці складати, вміють писати листи та вміють користуватися інтернетом. Тобто пошук і все, що потрібно. Заняття проводять раз на тиждень впродовж 2 місяців. В групі 9 людей. Ці курси є одними з найпопулярніших серед наших слухачів. Зараз паралельно навчаються 4 групи. І загалом ми проводимо набор кожного місяця, оновлюємо групи, з'являються нові, тому запрошуємо долучатись. Ми маємо в кожній групі емблему. І за цією емблемою кожна дитина отримає бейдж. Їй буде зрозуміло, що вона відноситься до групи «Ромашка». Так само тут зазначено ім'я, прізвище дитини і телефон батьків для контакту. А у закладах дошкільної освіти продовжують дбати про безпеку. В одному з них завершили ремонт на початку літа. У співробітників закладу освіти був час продумати, як зробити укриття не лише безпечним, але й цікавим. Територію розбили на зони, де можна буде за можливості продовжувати освітній процес. Вихователям буде також з дітьми зручно організувати тут ігри, малорухливі, настільні, зображувальну творчість. В укритті є 2 входи – санвузол та система вентиляції. Це укриття, не дивлячись на те, що не вистачає деяких маленьких таких речей, як вказівники для логістики, не вистачає водички, медикаментів, але протягом дня, в принципі, протягом доби можна це все вирішити. Ну ось замінимо цю прогнивши ці дошки, ось видно, наскільки вона прогнила, як вона ходить, ось шурупи торчать. Там сьогодні-завтра те ж саме буде з іншими дошками, це небезпечно. На житломасиві «Перемога» ремонтують дитячі та спортивні майданчики за заявками мешканців. Відновлюють футбольне поле на проспекті Героїв 18 та замінюють зламані елементи дитячого майданчика поблизу. Обладнання було зношене, зламане, то потребувало ремонту. Також буде відновлене та влаштоване покриття штучна трава на футбольному полі. На дитячому майданчику біля будинку номер 14 також тривають роботи. Багато елементів були аварійними. Всі ці елементи будуть замінені, буде встановлено гумове покриття майданчику. У співпраці і на побажання мешканців цього будинку винесли пісочницю, винесли туди ж лави для того, щоб вони могли сидіти. Ремонти на проспекті Героїв планують завершити впродовж тижня.